Аби отримати доступ до торгівлі в електронній торговій системі, учасникам аграрного ринку необхідно пройти дводенне навчання в Центральному офісі аграрної біржі у Києві та подати пакет документів для акредитації в якості асоційованого члена біржі. Ця процедура безкоштовна та не вимагає додаткових витрат з боку торгівців. Сьогодні ми маємо можливість і кооперувати зусилля дрібних товаровиробників з тим, щоб за допомогою більш потужного оператора можна було реалізовувати великі партії нашої продукції за максимальними цінами, в тому числі і на світових ринках. Електронна торгова система дуже вигідна, адже тут нема ніяких посередників. Таким чином, продавець має можливість продати свій товар за максимальними цінами або купець придбати за мінімальними. Фермери самі формуватимуть ціни. При потребі і про ефективному функціонуванні системи, я думаю, що ми зможемо активно просувати таку систему і на рівень районів, адже і на районному рівні тратяться досить великі кошти по державних закупівлях. Наприклад, по місту Тернополі ця сума складає 140 мільйонів гривень, по Тернопільському району – 19,5 мільйонів гривень, по Чортківському – 18 мільйонів гривень і так далі. Аграрна біржа запровадила систему електронних торгів сільськогосподарською продукцією та проводить безкоштовне навчання усіх охочих. Електронна торгова система має ряд переваг, зокрема, прозоре ціноутворення, гарантування розрахунків, розширення можливостей торгівлі, можливість торгувати у будь-якому місті та рівний доступ до всіх учасників ринку.